Доброго дня, шановні колеги. Тема моєї доповіді – педагогічний репертуар гітариста, історія та сучасність. Гітара сьогодні один із самих популярних інструментів в багатьох країнах світу. Треба відзначити, що до ХХ століття репертуар для гітари створювали композитори, які добре володіли інструментом. Так, наприклад, відомі в світі гітаристи-виконавці 17-го, початку 18-го століття – Корбета, Санс, Девізе, 19-го століття, початку 20-го століття – Каркасі, Карулі, Джуліані, Сор, Агуадо, Діабелі, Паганіні, Леньяні, Кост, Мерц, Тарега, Льобет, Пухоль та інші писали твори для гітари. Тобто вони були і виконавцями, і композиторами. Лише на початку ХХ століття репертуар для гітари почав формуватися під впливом видатних композиторів, які не володіли цим інструментом. Натхненником і активним ініціатором цього процесу став видатний іспанський гітарист Андрес Сеговія. Такі імена, як Дефалія, Морено Тороба, Кастельнова Тедеско, Понсе, Родріго, не тільки підняли престиж колись недостатнього академічного інструменту, але і пред'явили нові стандарти якості композицій як для гітаристів-композиторів, так і для композиторів, котрі не грали на гітарі. 21 століття – час нового розквіту гітарного мистецтва, який торкається всіх його сфер – створення музики, виконавства, педагогіки. Гітара займає рівноправне поряд з іншими місце на концертній естраді. За допомогою радіо, телебачення, грамзапису, компакт-дисків вона без перебільшення увійшла в побут сотень мільйонів людей. В різних країнах проводяться міжнародні конкурси і фестивалі гітаристів. Класи гітари відкриті в багатьох академіях музики і консерваторіях. Функціонують численні товариства і асоціації виконавців, ведеться спеціальна книжкова та нотна література. В Україні гітара також розвивається швидкими темпами. Тут існує декілька осередків, які організовують та проводять різноманітні заходи, пов'язані з гітарним мистецтвом. Одним з них є Асоціація гітаристів Національної всеукраїнської музичної спілки. Вона була створена в 2000 році, і з того часу її очолює заслужений діяч мистецтв України Костянтин Чеченя, а заступником є Аліна Бойко, тобто я. Завдяки зусиллям асоціації з 2000 року регулярно проводяться концерти, майстер-класи, творчі вечори відомих українських та зарубіжних виконавців, конкурси, фестивалі, літні гітарні академії. Створено бібліотеку нотної та методичної літератури та база даних українських гітаристів. За сприяння Департаменту культури Київської міської державної адміністрації проведено ряд акцій, які стали помітними подіями в мистецькому житті України. Це такі заходи, як перший та другий всеукраїнський фестиваль і конкурси Валерія Петренка, Міжнародна академія гітарного мистецтва, фестиваль пам'яті Смаги, 9 міжнародних конкурсів фестивалів гітарного мистецтва ГІТАС, перший міжнародний конкурс майстрів пам'яті Олега Стефанюка, 2 міжнародні конкурси на краще виконання творів Чечені та Бойко «Гітарограй», 14 літніх гітарних академій, 2 міжнародні конкурси композиторів, що пишуть твори для гітари «Компогітар», після яких вийшла серія компакт-дисків з кращими концертними виступами. Випущено збірки творів для гітари українських композиторів, членів Асоціації гітаристів Національної всеукраїнської музичної спілки. Назви цих збірок – «ГІТАС», «Калейдоскоп», «Натхнення». До 90-річчя з дня народження Іванова-Крамського випущено збірку його кращих творів. З 2008 року Асоціація гітаристів видає журнал «Гітара в Україні», який виходить раз на рік, і в нотному додатку якого друкуються твори для гітари насамперед українських авторів. Треба сказати, що у вихованні музиканта вирішальну роль грає той репертуар, над яким він працює в процесі навчання. Репертуар – найважливіше стрижневе питання творчості виконавця. Репертуар – це його обличчя, його візитна картка. Ще не чуючи музиканта, але знаючи його репертуар, можна до певної міри точно судити про його творче обличчя, його естетичні і моральні позиції, його виконавські можливості. Тому одним з основних завдань педагога з самого початку навчання музиканта є ретельно продумане і цілеспрямоване складання репертуару для кожного учня. Останнім часом помітно збагатився педагогічний репертуар. З'явилися нові видання авторських шкіл, хрестоматій, твори, які виразно представляють образний світ дитини. Мистецькі фестивалі і конкурси, що проводяться, показують зростання рівня дитячого музичного виконавства і стимулюють композиторську діяльність викладачів. Адже нині в репертуарних вимогах багатьох конкурсів в Україні є умова виконання твору українського автора або обробки українського мелосу. До речі, перший, хто запропонував це як обов'язкову умову конкурсної програми гітаристів,
була Асоціація гітаристів Національної всеукраїнської музичної спілки у 2001 році, коли проводила свій перший крупний захід, перший всеукраїнський фестиваль-конкурс Валерія Петренка. Тому викладачі, добре розуміючи специфіки інструменту і труднощі, які виникають у їх учнів, пишуть такі твори, які демонструють найкращі якості учня-виконавця і можуть приховати його недоліки. Досвідчені викладачі пишуть також багато інструктивного матеріалу, вправи, етюди для розвитку і вдосконалення виконавської майстерності. На жаль, професійні композитори мало пишуть для гітаристів-початківців. Тому, по-перше, необхідно розвивати творчість серед викладачів, а по-друге, звертатися до професійних композиторів, заохочувати їх, стимулювати тим, що їх твори будуть звучати на конкурсах та концертах у гарному виконанні лауреатів мистецьких конкурсів. Композитори і виконавці мають працювати в тісній співпраці, щоб, по-перше, твори не писалися в стіл, а виконувалися, і, по-друге, щоб виконувати їх було зручно. Але рівень написання викладачами творів має бути достойним і професійним. В школах працюють педагоги, які отримали музичну освіту в різних музичних навчальних закладах. Вони проходили такі теоретичні предмети, як гармонія, сольфеджіо, аналіз музичних форм, інструментування. І це дає їм знання, щоб писати твори для своїх учнів. Часто по рівню написання творів видно, чи добре викладач вчив ці теоретичні предмети в музичному закладі, яку він слухав музику, його світогляд і смак, рівень його інтелекту. Тому оприлюднювати свої роботи треба дуже виважено, спілкуючись з колегами, які оцінять свіжим поглядом новий твір і висловлять свої побажання, приймаючи участь у методичних семінарах, конкурсах композиторів і таке інше. І не боятися писати. Викладачі, які мають до цього хист і зацікавлені, мають обов'язково долучатися до творчого процесу. Наприклад, Київський міський методичний центр закладів культури та навчальних закладів проводить щорічний семінар знайомства з новим педагогічним репертуаром. У семінарах приймають участь викладачі по класу гітари міста Києва, презентуючи свої твори, обробки народної музики та перекладення для гітари. Цей захід є важливим стимулом для творчості викладачів. При підборі репертуару слід враховувати те, що діти, які приходять навчатись до музичної школи, хочуть грати не тільки старовинну класичну народну музику, але й сучасні мелодії. Слід відзначити, що якщо в 90-х роках минулого століття було мало оригінальних творів українських авторів для гітари, то зараз багато гітаристів в Україні не тільки пишуть для неї, а вже видали авторські репертуарні збірки для гітари соло та ансамблів різних складів за участю гітари. Серед них Борис Бєльський, Аліна Бойко, Віктор Вовк, Гаманін, Герасимчук, Гоменюк, Довбня, Задоянов, Затинченко, Касатова, Карлаш, Куликовська, Лук'янова, Михайленко, Мітрошин, Могилюк, Онищенко, Самоткін, Солов'яненко, Ходаковський, Черепович, Чеченя, Анатолій Шевченко, Юрій Шевченко, Юрій Шинкаренко. Також поповнюють гітарний репертуар своїми творами, обробками та перекладеннями для гітари Андрушко, Білецький, Гордієнко, Задворний, Іванніков, Камінський, Константинов, Кордиш, Пасенко, Петренка, Плакуща, Симонов, Скорик, Стасюк, Стрельников, Хоменко, Шипотько, Шух, Шипунов, Якушин та багато інших. Більшість цих музикантів є гітаристами, викладачами початкових та вищих мистецьких навчальних закладів і членами Асоціації гітаристів Національної всеукраїнської музичної спілки. Я маю більше 30 років педагогічного стажу і видала біля 15 авторських збірок педагогічного репертуару для гітари, домри, скрипки, бандури, фортепіано, ансамблів різних складів за участі гітари. П'єси цих збірок часто звучать на сценах різних міст України та за кордоном у виконанні лауреатів міжнародних та всеукраїнських мистецьких конкурсів. Наприклад, на 7-му міжнародному конкурсі гітарного мистецтва «ГІТАС» у 2017 році у конкурсній програмі Софії Жирнових, яка отримала гран-при цього конкурсу, прозвучав твір мої варіації на тему української народної пісні «Ой, не світи місяченько». А мій учень Мирослав Таїров, який отримав друге місце на цьому ж конкурсі, виконав мої варіації на тему «Українська народна пісня, ти ж мене підманула». У 2020 році гран-при другого міжнародного конкурсу «Гітара грає з варіаціями», з моїми варіаціями на тему української народної пісні «Ой, у вишневому садочку» отримала Ірина Базільчук. Ну, це для прикладу. Успіхи українського гітарного виконавства та інтеграція національних митців у міжнародні мистецькі процеси стали важливими факторами виникнення ще малої кількості творів гітарного репертуару. Але музичне мистецтво постійно розвивається, оновлюється, змінюються смаки, естетика, репертуар. І це постійний процес, тому не слід зупинятися на досягнутому.
Щоб стимулювати написання творів гітаристами, необхідно продовжувати проводити різноманітні концерти, фестивалі, семінари, гітарні академії, а також конкурси композиторів, де будуть відшліфовувати свою майстерність автори творів для гітари. Такі конкурси композиторів вже проходять за кордоном. Наприклад, у Білорусі проходять міжнародні конкурси на краще написання гітарного твору. З 2001 року проводиться конкурс «Сім ночей струн», а більш пізнього часу почали проводити конкурси «Ренесанс гітари» та «Літня гітарна академія». Там змішані конкурси виконавців, а також композиторів. Артистичним директором цих конкурсів є Ігор Шошин. Лауреатами та дипломантами цих конкурсів в різні роки стали і автори з України. Бойко, Герасимчук, Кордиш, Куликовська, Машнєва, Онищенко, Пасенко, Хоменко, Черепович та інші. З 2018 року Асоціація гітаристів Національної всеукраїнської музичної спілки також вже провела два міжнародні конкурси композиторів, які називаються «Компогітар». І детальніше я про цей конкурс розкажу трошки далі. А тепер я хочу презентувати свої збірки, які видані у 2019-му, з 2019 по 2021 рік, тобто за останні роки. Перша збірка, яку хочу показати, це збірка моїх авторських творів «Дивовижний ліс». Ось така збірочка. Твори для шестиструнної гітари, педагогічний репертуар мистецької школи. До збірки «Дивовижний ліс» включено оригінальні п'єси мої різної складності для шестиструнної гітари соло. Сюїта «Дивовижний ліс», що й дала назву збірці, складається з 12 п'єс, які зображують ліс та його жителів. Частини сюїти розташовані за принципом контрасту характерів та зростання технічної складності. Окрім сюїту, збірка містить ще два твори – «Веселе мишеня» та «Підступний кіт» і «Крапельки дощу на вікні моїм». Усі твори пов'язані з природою, бо вкрай важливо навчитися і дорослим, і дітям любити природу і бережливо до неї ставитися. Я можу зачитати просто в змісті декілька назв. «Крапає дощик», «Колючий їжачок», «Відмідь плишоногий», «Дятлик снідає», «Тривожно поє зозуля», «Лисиця хитрунка», «Благородний олень», «Грайлива білка з пухнастим хвостом», «Заєць-барабанщик», «Вовк у місячну ніч», «Соловей щебече» і «Знову сонячно». Ось такі твори. Вони призначаються для учнів 2-6 класів мистецьких шкіл, тобто для різного рівня складності, а також для професійних виконавців. В кінці збірки є детальні методичні рекомендації по виконанню творів. У всіх моїх збірках завжди детально проставлено аплікатуру, динаміку і штрихи. Їх слід точно дотримуватися для відтворення образів. І для цього ж необхідно грати їх в потрібних темпах, у відповідності до показань метроному, які проставлені у кожній п'єсі. Ця збірка має рекомендацію Київського міського методичного центру закладів культури та навчальних закладів. І зараз я пропоную послухати і побачити декілька відеокліпів на мої твори для гітари соло, які увійшли у збірку «Дивовижний ліс». Thank you.
сказати декілька слів щодо музичних прикладів, які ви почули. У мене є свій канал на YouTube, називається Аліна Бойко. Я потім покажу, як саме це називається. Значить, на цьому каналі розміщено відео виступів моїх учнів, відео з виконанням моїх авторських творів учнями та студентами музичних навчальних закладів і вже знаними гітаристами та у моєму авторському виконанні. Різні заходи Асоціації гітаристів України, літні гітарні академії, концерти пам'яті Манілова, конкурси «Гітас», «Гітарограй» та інші. Всі відеоматеріали зібрано за темами в окремі плейлисти. Можна підписатись на мій канал, і ви першими будете в курсі нових гітарних подій. А також підписуйтесь на канал під назвою «Гітас» Олега Солов'яненка, де також висвітлюються заходи Асоціації гітаристів спілки. От я вам зараз покажу, як називаються ці два канали. На своєму каналі у плейлісті «Твори Аліни Бойко» у виконанні автора я розмістила більше 60 відеокліпів на свої авторські твори. Кліпи я робила, використовуючи дуже просту в користуванні програму Video Editor, яка є частиною стандартного пакету Windows 10. Це дуже зацікавило як моїх учнів, так і колег-викладачів, бо використання картинок допомагає їм ніби побачити зміст твору, краще розкрити його глибинну суть, проаналізувати, якими музичними засобами досягається відображення того чи іншого образу. Наступною збіркою, яку я хочу презентувати, є збірка «Вітання з України», випуск 2. Це збірка, ну, буквально нещодавно, там тиждень тому вийшла. Ось так вона виглядає. Ну, а перша збірка ось так виглядає. До цього навчального посібника включено варіації та обробки мої для шестиструнної гітари, соло та квартетів гітар, українських народних та авторських пісень. Я можу зачитати зміст. Варіації на тему української народної пісні «Ти ж мене підманула», варіації «Ой, прилушку, прилушку», варіації «Ой, в вишневому садочку», варіації на тему пісні Косонатольського «Ой, ти дівчина з горіха зерня». А також тут розміщено три квартети гітар. Обробки українських народних пісень «В кінці греблі шумлять верби», «Попорі» на тему українських народних пісень і варіації на тему української козацької пісні «Ой, на горі та жінці жну». І в третьому розділі цієї збірки подано ансамблеві партії. Ці твори неодноразово звучали на різноманітних конкурсах і концертах в Україні та за кордоном. Вони призначаються як для учнів середніх та старших класів дитячих музичних навчальних закладів, так і для професійних виконавців і педагогів. У збірці є методичні рекомендації, які допоможуть у роботі над творами. І тепер пропоную послухати твір з цієї збірки. Thank you.
Ще дві мої збірки, які вийшли у 2019 та 2021 роках, це збірка «Дует, скрипка, гітара», випуск 2 і випуск 3. У 2019 році вийшов випуск 2. В цю збірку включено твори композиторів світу з Нідерландів, Франції, Куби та інших у перекладенні Аліни Бойко, тобто у моєму перекладі. І у 2021 році вийшла збірка «Дует, скрипка, гітара», випуск 3. Сюди вже увійшли твори композиторів світу з Італії, Німеччини, Нікарагуа та інші, а також у моєму перекладі. Ну, я хочу показати ще одну збірочку. Це випуск 1 з цієї серії «Дует, скрипка, гітара», випуск 1. Твори українських композиторів у переклади Аліни Бойко. Зачитаю зміст першого випуску. Вербицький гімн України, Бєльський романс, Бєльські прелюдія, Петренко Ави Марія, Чечення Лівий берег, Полівіков вокаліст, Скорик мелодія з кінофільму «Високий перевал», Андрієвська «Якби я вміла вишивати», Бойка Полька, Ой кіт воркне, українська народна колискова пісня в обробці Бойко, Адамцевич «Запорізький марш», Іванніков «Гусульські награвання», Чистов «Сюїта фантазія» на тему «The Beatles». Це перший випуск. Другий випуск «Поль Марія Таката», «Гіран озера Лаго Міноре», «Гіран вальс мюзет», «Грідюшка прелюдія», «Малярка циганська пісня» в обробці Паєва, «Петров Махнати Шміль», «Лігран буду чекати тебе», «Брауер один день в листопаді», «Лікуона танець на три чверті», «Лікуона він пішов», «Боліро», «Гонсалес Жерон перемога», «Уайт кубинська красуня», «Хабанера». І хочу сказати, що всі збірки для ансамблів, до всіх збірок додається окремо партії інструментів. Тобто окремо тут є партії скрипки і окремо партії гітари. Можна одразу сідати і грати. Всі партії зроблені з урахуванням переворотів на паузах, все як треба. І «Дует, скрипка, гітара», випуск 3. Зміст тут такий. Куртіс Верніс Соренто, Монті Чардаш, Годой Нікарагуа Нікарагуїта, Меджія Годой «Сонячні промені», Баркеро «Дай йому світло», Сантос «Чиста ожина», Вільольда «Аргентинське танго Ель Чокло», Зімер «Пірати Карибського моря», «Плач Ізраїлю» єврейська народна пісня, Новіков «Ех дороги», Новіков «Смуглянка», Бланкер «В лісу при Францавому». Ось такі збірочки. І хочу сказати ще, що твори, які включено до збірку, часто звучали на різноманітних сценах України та за кордону у виконанні лауреата міжнародного конкурсу «Дуету «Свіжий вітер» Олександр Шевченко – скрипка, Аліна Бойко – гітара. Ми грали в дуеті 7 років і дуже активно концертували як в Україні, так і за кордоном. І, звичайно, набралося дуже багато концертного репертуару, який я намагалася, ну, видала в цих зірках. Твори різні за складністю, вони призначаються як для учнів мистецьких шкіл, так і для професійних виконавців. Замість скрипки, звичайно, можна використати якийсь інший мелодичний інструмент – флейту, домру, мандоліну, кларнет і таке інше. Наступна збірка, яку я хочу представити – збірка «Натхнення». Ось така збірочка. Твори для гітари сучасних композиторів, членів Асоціації гітаристів Національної всеукраїнської музичної спілки. Ця збірка видана до 20-річчя Асоціації гітаристів. Автори упорядники Аліна Бойко та Костянтин Чищеня. Вийшла вона у 2020 році. На зворотній стороні обкладинці тут є фотографії всіх композиторів, твори яких включено до цієї збірки. І хочу сказати, що вже стало традицією видання збірок складених з творів членів Асоціації гітаристів України. Так, у 2007 році ми разом з редакцією «Музична Україна» випустили першу збірку, називалась вона «Гітас»
зараз воно є лише в електронному вигляді залишилося. Туди входили твори членів Асоціації гітаристів, 10 композиторів там приймали участь в цій збірці. У 2015 році до 15-річчя асоціації було введено збірку «Калейдоскоп». Ось вона. І також на зворотній стороні тут фотографії композиторів, які приймали в ній участь. Автор-упорядник Аліна Бойко. В цій збірці вже було розміщено твори вже 23 композиторів, членів Асоціації гітаристів. А у 2020 році, до 20-річчя асоціації, ми видали збірку «Натхнення». Ось яку я показувала. Твори для гітари сучасних композиторів, членів Асоціації гітаристів України. Автори-упорядники Аліна Бойко та Костянтин Чеченя. Назву збірки придумав Костянтин Чеченя. До цієї збірки увійшли твори для гітари соло та ансамблів за участі гітари різної складності з 1 по 8 клас дитячої музичної школи. Твори призначаються як для учнів дитячих музичних навчальних закладів, так і для професійних виконавців. В збірці розміщено твори вже 29 композиторів, членів Асоціації гітаристів. Не тільки дійсних, а й почесних, які живуть за кордоном. Таке зростання кількості авторів свідчить про те, що гітарне мистецтво дуже стрімко розвивається і активних членів гітарної спільноти стає дедалі більше. І хочу назвати прізвища авторів, твори яких увійшли до збірки. Більмега, Бернат, Бєльський, Бойко, Вігула, Вільгельмі, Гаманіна, Гридюшка, Затинченка, Герасимчук, Касатова, Копенков, Кордиш, Куликовська, Лук'янова, Марченка, Мітрошин, Онищенка, Пасенка, Петренка, Плакуща, Семенюк, Солов'яненко, Степанович, Федоров, Хоменко, Черепович, Чеченя, Шошин. 29 композиторів. І зараз ви послухаєте, побачите відеокліп на мій твір для гітари соло, який увійшов у збірку «Натхнення». Асоціація гітаристів Національної всеукраїнської музичної спілки видала вже 13-й випуск журналу «Гітара в Україні». Ось цей журнал, ось цей випуск. Асоціація гітаристів видає цей журнал з 2008 року. Він виходить один раз на рік. Головний редактор Костянтин Чеченя, виконавчий редактор Аліна Бойко. І хочу показати інші випуски цього журналу. Це 13-й випуск до 20-річчя асоціації. Також ось є інші випуски. Майже всі випуски є в наявності.
В журналах ви знайдете ексклюзивний матеріал, методичні статті, інтерв'ю з відомими гітаристами, музикантами, цікавий нотний додаток, новинки нотних видань для гітари, інформацію про гітарні події в Україні та за кордоном, умови конкурсів, анонси фестивалів. Ну і, звичайно, я в великій статті висвітлюю кожного року діяльність Асоціації гітаристів Національної всеукраїнської музичної спілки. До речі, це сайт нашої асоціації, офіційний сайт. Також у Фейсбуці є офіційна сторінка Асоціації гітаристів України. Можете підписуватися і будете в курсі всіх подій, які проводить асоціація. Ще одну збірку, яку я хочу представити. Збірка «Компогітар» 2020 року. Другий міжнародний конкурс композиторів «Твори для гітари в танцювальних ритмах». Автори-упорядники Аліна Бойко та Костянтин Чеченів. У збірку включено твори для класичної гітари соло та дуетів різної складності. Вони призначаються як для учнів початкових мистецьких навчальних закладів, так і для професійних виконавців. У цій збірці надруковано твори авторів, які прийняли участь у конкурсі: Баловіна, Більмега, Бугров, Гаманін, Герасимчук, Затинченка, Копенков, Копцев, Кордиш, Лук'янова, Макуха, Мітрошин, Сидько, Скриннікова, Трусов, Хоменко, Цейтлін і твори Бойка та Чечені поза конкурсом. Тому що ми є організаторами конкурсу, але до збірки ми теж долучилися. І я хочу просто показати перший випуск цього ж з цієї серії. Перший міжнародний конкурс композиторів «Компогітар» пройшов у 2018 року. З того року ми почали проводити цей конкурс міжнародний. І він проходить раз на два роки. Наступний конкурс буде у лютому 2022 року. Хочу сказати, що теми конкурсів змінюються в залежності від репертуарних потреб викладачів і виконавців. Тобто ми збираємо думки, що потрібно в репертуарі, і видаємо ті збірки, які потрібні людям. Наприклад, перша наша збірка присвячена була твори для гітари на тему українських пісень. Це перший конкурс. Другий конкурс з такою темою – твори для гітари в танцювальних ритмах. Тобто темою було танці. А тема конкурсу 2022 року – етюди. Тому долучайтеся, будь ласка, присилайте свої твори. І одну збірку кожен конкурсант отримує в подарунок. Всі умови конкурсів, які ми проводимо, або заходів, ви можете дивитися на наших офіційних сторінках або у Фейсбуці, або на нашому офіційному сайті. До речі, до міжнародного журі цього року конкурсу композиторів увійшли знані в світі музиканти і композитори: Жан Аві – Франція, Урош Дичунович – Сербія, Єо Фампа – Греція, Ігор Шошин – Білорусь, Володимир Доценко – Україна. Ми намагалися якомога ретельніше працювати над тим, щоб конкурс був об'єктивним. Прізвища членів журі оголошувалися після підведення підсумків конкурсу. Пронумеровані композиції без прізвищ авторів були відправлені по пошті кожному члену журі. Журі оцінило твори за 25-бальною шкалою, потім ми виводили середній бал, і всі, хто отримав не нижче 18 балів, були нагороджені. Вони стали лауреатами першого, другого, третьої премії та дипломантами. До речі, цього року, останній конкурс 2020 року, вийшло так, що всі отримали не нижче 18 балів, і всі були нагороджені і отримали в подарунок одну збірку. Директор конкурсу Костянтин Чеченя, художник-керівник Аліна Бойко. І зараз пропоную послухати мій твір з цієї збірки для ілюстрації. Thank you.
І ще хочу продемонструвати інші мої збірки, які видані до 2019 року. Це я показувала збірки останніх років, а до того я випустила ще багато збірок, які зараз покажу. І хочу підкреслити, що твори, які входять в яку-небудь мою збірку, не повторюються в інших моїх авторських збірках. Тобто, якщо я сюди, наприклад, збірка кантабілі, п'єси різної складності для шестиструнної гітари соло. Це моя авторська збірка оригінальних творів для гітари. І п'єси з цієї збірки я не повторювала в інших своїх збірках. Ну і так завжди роблю. Просто я буду перевидавати, ну, робити просто нове видання. Але таке саме. Далі. Гітара в ансамблі, дуети, тріо, квартети, гітар. Також сюди війшли оригінальні твори і обробки української народної музики для дуетів, тріо та квартетів гітар. Додаються окремо ансамблові партії. Партитури з партіями. Ось наш дує «Свіжий вітер». Це перша збірка, яку видавали з нашим з репертуаром, який грав цей дует. Також тут є партії скрипки і гітари. В цю збірку увійшли мої твори. Попри на тему пісень радянських мультфільмів, «Хабанера», «Витончений вальс», «Рондо», «Тарантела», фантазія на тему з мюзиклу Ендрю Ллойда Вебера «Привид опери». І обробки української музики. Українські народні пісні «Моя хатина», «Кладочка», «Кладочка», «Женчичок», «Бренчичок», «Ой, лужку», «Ой, прилужку, прилужку», «Серце мусі розпадає», «У сусіда хата біла», попорі на тему українських народних пісень. Ну і, звичайно, всі твори, які написані для скрипки та гітари, можна виконати замість скрипки, використовувати якісь інші інструменти. Домра, флейта і такі інші інструменти мелодичні. Ще одна збірка ансамблева моя авторська. Ансамблі для домра, скрипки та шестиструнної гітари. Також тут є ансамблеві партії додаються. І сюди війшли теж оригінальні мої твори і обробки народної музики української. Оригінальні «Роздум», «Скерцо», «Соната для скрипки та гітари», «Тарантела»,
«Давайте веселитися», «Рондо», «Вальс», «Хабанера». Тут і обробки української музики, «Ой, лопнув обруч», «Серце мисі розпадає», «Налетіли журавлі», «Женчичок-бренчичок». І для різних складів, не тільки для... Деякі твори я писала для домри і гітари. Тобто сюди такі різні склади ансамблів увійшли. Наприклад, дует домра-гітара, скрипка-гітара, наприклад, квартет-гітар і домра, скрипка-дві гітари. Ну, такий змішаний збірка, змішаний. Хочу продемонструвати збірку «Повів вітру на Вкраїну. Українські народні пісні для гітари». Це остання робота Володимира Манілова. Його була ініціатива зробити цю збірку. І ми вже після його смерті доробили разом з Сергієм Самоткіним, з Костянтином Чеченою і я. Ми доробили цю збірку, щоб вийшла, ну, як пам'ять про класного музиканта. Сюди увійшли 31 українська народна пісня, гармонізація Володимира Манілова і короткі такі обробки, перекладення української музики цих пісень зробили Аліна Бойко, Самоткін і Чеченін. Тут є тексти, тут є цифровка і короткі обробки цих мелодій. Ось ця збірка, про яку вже казала, Олександра Іванова Крамської до 100-річчя з дня народження, це я перевидала. Спочатку ми випускали до 90-річчя з дня народження, через 10 років я перевидала до 100-річчя з дня народження. Сюди увійшли, ну це підбірка, бо твори Іванова Крамського розкидані по різних збірках, я зробила просто в одній збірці з детальною проставленою аплікатурою. І ще хочу показати декілька своїх творів, збірок для інших інструментів, не тільки для гітари. Наприклад, твори для бандури. Також тут є мої оригінальні твори і є обробки української народної музики. Твори для оркестру народних інструментів. Сюди увійшли 4 партитури. Рондо, полька, мої авторські. І варіації на тему українських народних пісень «Налетіли журавлі» та «Було літо». Ось така збірка твори для скрипки у супроводі фортепіано, випуск 1. Окремо додається партія скрипки. Ну, звичайно, цією збіркою користуються домристи. Це для скрипки у супроводі фортепіано, так я сказала. Угу. Також тут є оригінальні мої твори і обробки української народної музики. І збірка твори для фортепіано. Моя авторська збірка також. І також тут є обробки української народної музики, а також мої авторські твори. Крім моїх авторських збірок, у мене також є нотні та методичні збірки для розповсюдження інших сучасних авторів з України та за кордоном. Ференса Берната, Лілія Герасимчук, Євгена Грідюшки, Уроша Дойчиновича, Валентина Задоянова, Олександра Запинченка, Олега Капенкова, Володимира Орлова, Олександра Ходаковського, Олени Хоменко, Костянтина Чечені, Анатолія Шевченка, Ігоря Шошина та інших. І також є цінні букіністичні гітарні збірки у гарному стані. Я хочу сказати, що я просто, ну, люблю поліграфію, люблю цю справу. І сама видаю збірки, і допомагаю композиторам знайти виконавців серед викладачів та учнів або професійних вже виконавців. Зв'язати композиторів з виконавцями, а виконавцям надати інформацію, де знайти гарні твори для гітари. З детальною інформацією щодо всіх збірок, які можна придбати, ви можете ознайомитися в каталозі, де є опис і зміст цих збірок. Звертайтесь до мене в особисті контакти, і я вам цей каталог надішлю. Ось мої контакти. Отже, дякую за увагу і бажаю всім гарного творчого настрою і до зустрічі!